Джо Байден офіційно і безповоротно президент США. Американський конгрес затвердив перемогу демократа на виборах. Це обов'язковий фінальний етап після виборів президента США. Тож Байден отримав 270 необхідних голосів вибірників. Хоча оголосити офіційні результати мали напередодні, 6 січня. Але прихильники Дональда Трампа, які прийшли до будівлі Капітолію висловити протест щодо результатів виборів, почали силовий штурм і захопили будівлю Капітолію. Підігрів натовп сам Трамп, який до 20 січня ще виконує обов'язки президента. Він вкотре виступив перед людьми і заявив, що не визнає результатів виборів. У заворушеннях загинули 4 людини. Одну жінку вбив поліцейський пострілом у шию. Це була Ешлі Бебіт, яка 14 років служила в американських військово-повітряних силах. Відео моменту, коли в неї влучили, виклали на Ютубі. Більше як півсотні протестувальників затримали.